17:00 на годинниках. Продовжуємо повідомляти новини. На коронавірус захворіла продавчиня магазину у Сумах. Наразі він зачинений. Про це під час брифінгу сказав заступник директора обласного лабораторного центру Михайло Мацюк. Проведена повністю заключна дезінфекція. Всі, так сказати, працівники цього магазину направлені на самоізоляцію. І вчора вже розпочато їхнє обстеження на методом ПЛР. І сьогодні воно буде, так сказати, дозавершене, оскільки люди знаходяться в різних кінцях міста проживають. Жінка – жителька села Симонівка Сумського району, сказав Михайло Мацюк. Інформацію про те, що продавчиня сам-маркету на вулиці Петропавлівській захворіла на коронавірус, нам підтвердив директор супермаркету Анатолій Сидоренко. За його словами, жінка востаннє була на роботі 26 квітня. Цього дня закінчилася її зміна. З колегами, які працювали минулого тижня, жінка не контактувала. Нині всі 50 працівників магазину перебувають на карантині, сказав Анатолій Сидоренко. Ось таке оголошення нині висить на дверях магазину. Його зміст Анатолій Сидоренко пояснив так. Нині до супермаркету прокладають електричний кабель. Рішення ж про припинення роботи сам-маркету до 11 травня сьогодні прийняла міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Про це повідомляється на сайті Сумської міської ради. Також у повідомленні йдеться, що наразі захворілу жінку госпіталізували до обласної інфекційної лікарні. 5 членів її сім'ї перебувають на самоізоляції. Контактувала жінка з 71 особою, за ними наглядають лікарі. Додам, на Сумщині це третій випадок захворювання на коронавірус на виробництві. 10 квітня повідомили про те, що у Сумах захворіла лікарка приватного медичного центру. За словами Михайла Мацюка, нині жінка одужала, нових випадків захворювання там не зафіксували. Усього в області інфікувалися 7 медиків, на сьогодні всі вони одужали, сказав Михайло Мацюк. Також осередок захворювання виявили у Криловецькому лісомисливському господарстві. Про це повідомив Криловецький міський голова Олександр Бобровий. За його словами, саме з цього підприємства поширилася хвороба в місті. На інфекцію протестували 27 працівників цього лісгосподарства. COVID-19 в них не виявили. За минулу добу на Сумщині коронавірус виявили у 2 людей – у Глухові та Кролевці. Крім цих випадків, за вихідні зафіксували ще 8. По 3 у Сумах та 6 по 1 у Сумському районі і Глухові. Усього на ранок 4 травня на Сумщині зареєстрували 112 випадків COVID-19. Найбільше хворих виявили на Конотопщині – 40 та Кролевеччині – 30. У Сумах – 13 випадків, у 6 – 11, на Роменщині – 5, на Глухівщині та Вовтирці – по 4. На Тростянеччині – 2, у Сумському, Білопільському та Недригалівському районах – по 1. Кабінет міністрів продовжив дію обмежувальних заходів до 22 травня, проте запровадив низку послаблень після 11 травня. Зокрема, планується відкрити парки, сквери, зони відпочинку. Відповідне рішення було ухвалене під час засідання уряду. Ми говоримо про те, що ми дозволимо роботу закладів громадського харчування на виніс, роботу літніх майданчиків, кафе і ресторанів, розташованих під відкритим небом, у закладах, зареєстрованих як оператори потужності. Це дуже важливо, прив'язка і можливість контролювати, в тому числі, органам місцевого самоврядування якості і протиепідеміологічних заходів, які будуть проводитись в цих закладах громадського харчування. Також, за словами Дениса Шмигаля, буде дозволена робота музеїв і бібліотек та тренування у командних видах спорту для професійних команд на закритих базах. Відновлять роботу стоматологи, аудитори, адвокати, нотаріуси і сервіси побутової техніки. Прем'єр додав, що якщо у якомусь місті чи регіоні відбудеться спалах, то саме там впроваджуватимуть локальні обмеження. Мешканці багатоповерхівки на Героїв Крут скаржаться, що під час дощу в них протікає дах. Це 10-й поверх будинку, що на вулиці Героїв Крут, 66. Тут пан Олексій мешкає з 1992 року. Показує, який вигляд має дах будинку після дощу. В п'ятницю відбулася така подія, що на нашій криші утворилось ціле озеро. Зливна каналізація була забита, чим непонятно. Вода пішла через трубу, яка виходить на кришу.
сантиметрів 30 через ту трубу полилась вода і полилась, скільки вона могла литися вниз. Ми з сусідом вимачували воду в відра, як могли. ЖЕК знає, що нам вже потрібно робити капітальний ремонт криші. Ну, як Костюк сказав, поки грошей нема. Обслуговує будинок ЖЕК «Рембут». Керівник підприємства Валентин Костюк сказав, що всі відповіді по будинку надасть завтра, 5 травня. У департаменті інфраструктури на цю ситуацію сьогодні відповіли так. Через те, що саме в місті загального користування було приміщення, через яке проходить трубопровод зливової каналізації, захарашене особистими речами мешканців. І це унеможливило доступ управителя до виконання робіт і усунення своєчасно недоліків. Наразі речі вивільняються з приміщення, і управитель сьогодні має завершити вказані роботи. В разі, якщо роботи будуть визнані такими, якщо підлягають капітальному ремонту, то співвласники можуть звернутися до департаменту інфраструктури та взяти участь у програмі співфінансування капітальних ремонтів. І поки що це все. О 19-й годині зустрінемось у студії Суспільного у підсумковому випуску дня.